сьогодні було прийнято рішення про включення до порядку денного сесії даного питання. Це означає, що комітет вже може приступити до роботи у підготовці до першого читання. Власне, завтра, в середу, у нас буде засідання комітету, де ми і будемо розглядати це питання. Сподіваюся, що буде прийнято єдине правильне рішення, а саме рекомендувати парламенту прийняти в першому читанні, для того, щоб підготовці до другого читання можна було врахувати всі вимоги Венеційської комісії, рекомендації, і привести цей законопроект в той результат, який ми зможемо назвати ефективним, справжнім антикорупційним судом.